Олександр прийшов до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, щоб замінити посвідчення водія радянського зразка. Говорить, планує відкрити лише категорію «Б». Старенькі, з 87-го року. То я прийшов поміняти їх на нові. Так як маю машину, і старі права, вони ж не годяться, мені буде штраф. І будуть питати, чому не поміняв. Категорії в мене відкриті з прицепом, там грузові машини, второй клас, це вважався раніше. Планую їздити по городу, в основному в магазин і внучку возити. За словами адміністраторки територіального сервісного центру Валентини Шиленко, посвідчення водія старого зразка не відображаються в електронних базах даних, тому є потреба у їхньому оновленні. На жаль, у багатьох людей ще наявні посвідчення водія видані дуже-дуже давно, видані до 2013 року, які не можуть відобразитися в дії і які не відповідають сучасним міжнародним вимогам. Нове посвідчення є, по-перше, у вигляді пластиковому, правильно, яке відрізняється від ламінованих, від паперових, які ще залишилися з Радянського Союзу. І нові посвідчення водія, вони відповідають всім міжнародним вимогам. Адміністраторка територіального сервісного центру Валентина Шиленко говорить, змінивши посвідчення старого зразка на нове, водії матимуть можливість виїхати за кордон. А зараз ось приходять на обмін, мені треба виїхати за кордон. Тобто людина вже розуміє, що з тим посвідченням водія вона перетнути кордон не може. Людина приходить, тому посвідченню водію вже 20-30 років, і це для людини як пам'ять. Це як згадка про її молоді роки. Але нове посвідчення водія – це нова сторінка в житті, це нові можливості, і це дуже зручно. Валентина Шиленко розповідає, пенсіонери частіше звертаються з питанням обміну посвідчень старого зразка після новин, пов'язаних з обстрілами. Дуже багато людей саме похилого віку роблять обмін посвідчення водія саме для того, що якщо, не дай Боже, щось станеться, щоб вивезти, була змога вивезти своїх онуків. Щоденно обміняти посвідчення водія старого зразка до сервісного центру звертається 60% людей від загальної кількості, говорить адміністраторка Валентина Шиленко. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.